Духовенство і їхніх близьких зібрали в обласному драмтеатрі 25-та річниця архікатедрального собору Тернополя та виходу Української греко-католицької церкви з підпілля. У цей день, розповідають священнослужителі, вшанували всіх, хто хоч і підпільно, але підтримував церкву в часи заборони. 25 років тому настали зміни, які привели до скасування цієї заборони і легалізації церкви. І сьогодні обходимо якраз чверстолітній ювілей цієї події. І ці чверстоліття є важними, тому що вони фактично продовжили довгі десятиліття існування церкви в підпіллі, тому ми не могли пройти попри ту дату, не помітивши її. Дана програма у мистецько-поетичний спосіб показує страждання нашої греко-католицької церкви протягом ХХ століття, її катакомбне життя. Відвідувачам концерту презентували також збірник праць про Українську греко-католицьку церкву. З часом кількість примірників цього видання планують збільшити і поширити серед численнішої аудиторії. Я думаю, що можна буде в катедрі, в нашому катедральному соборі, книжку невеликим тиражем видано 2014 примірників з нагоди цього року. І вона передбачена на те, що буде передана в семінарії, в бібліотеки для тих людей, які пережили цей період, ну і для тих всіх бажаючих, охочих, які хочуть познайомитися з цим періодом. Своїми спогадами із присутніми на заході поділилися й духівники, які особисто були прихожанами греко-католицької церкви в роки заборони радянським режимом.